Чернилівська сільська рада Красилівського району – це 6 населених пунктів, в яких живуть 1617 людей. Сільський голова Наталія Українець каже, запрошення Красилівської тергромади приєднатися вона і депутати сільської ради сприйняли як шанс покращити життя в селах. Бачимо розвиток Красилівської об'єднаної територіальної громади в кращу сторону, розвивається інфраструктура населених пунктів, в зв'язку з тим і було прийнято рішення про об'єднання. За словами сільського голови, не всі жителі 6 сіл одразу погодилися на приєднання сільської ради до Красилівської ОТГ. Переваги перебування в тергромаді, каже Наталія Українець, довелося пояснювати. І 7 листопада на сесії сільської ради депутати вирішили, Чернилівська сільська рада приєднується до Красилівської ОТГ. Перед тим, як прийняти рішення про добровільне приєднання Чернилівської сільської ради до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади, кожен із 14 депутатів Чернилівської сільської ради заходив до кожного свого виборця та запитував його думку. А потім усіх жителів громади запросили на громадські слухання. Відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, обговорення з громадою є обов'язковим. Люди погоджуються, вони бачать покращення. Вони також хочуть, щоб у них було таке життя, тому і приймають рішення про приєднання. Жителька Чернилівки Катерина Лук'янчук каже, була не проти приєднання, бо в селі багато нерозв'язаних проблем. Я думаю, що будуть нам допомагати, так як ми вже приєдналися, зроблять нам дорогу, в першу чергу освітлення, до школи в нас немає освітлення. По вулиці. Ну і багато по вулицях немає, і по селах так само автобуси треба. Красилівський міський голова Ніла Островська каже, проблеми сіл Чернилівської сільради їй відомі. За її словами, одну з проблем – автобусне сполучення – намагатимуться розв'язати якнайшвидше. Ми купуємо комунальні автобуси, які вже їздять і по місту, і по селах громади. Бюджет Чернилівської сільради – 1 600 000 гривень разом із державною субвенцією на освіту і культуру. Бюджет Красилівської ОТГ – понад 100 мільйонів гривень. Та ці села Красилівській ОТГ потрібні, каже міський голова Ніла Островська. Є формула Мінфіну, якою вираховують доходи на одного мешканця громади. І так прорахували, що в Красилові вони зависокі. 2 мільйона 198 тисяч планується вилучити. Саме Чернилівська сільська рада, вона найбільш була готова вже доєднатися до нас. І ми маємо велику надію, що цієї реверсної дотації вже в нас не буде. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.